Покладанням квітів вшанували пам'ять полеглих героїв Революції Гідності і у місті Тячів. Сьогодні, 21 листопада, біля пам'ятника героїв Революції Гідності зібралися представники району і міської влади та громадськість, щоб помолитися та віддати шану полеглим. Учасники заходу схилили голови у скорботі перед подвигом людей, що віддали життя за свободу та гідність свою та кожного українця.